Було 3 мільйони, стало 9. Ось така цікава арифметика склалася на підприємстві Ніжинтепломережі. Було б з чого повеселитися, якби мова не йшла про борги. До початку опалювального сезону ніжинські тепловики заборгували електроенергетикам 3 мільйони гривень. В обленерго, кажуть, пішли на мирову, підписали договір реструктуризації. Але по завершенні зими борг зріс до 9 мільйонів гривень. Тож довелося відключити підприємство від електропостачання. Согласно нашого договору, вони нам повинні 9 мільйонів 121 тисячу вони нам должны. Поэтому мы отключаем только объекты теплосетей Нежина. Только объекты. Никаких других социальных вопросов, никаких других там водопровод, канализация мы не отключаем. Мы отключаем только Нежин теплосеть. Втім, кажуть, в облдержадміністрації боргів у ніжинських тепловиків набагато більше. Перевалило за 30 мільйонів гривень. Тож причина зупинки котельних не лише у відсутності електрики. Заборгованість вона йде минулих років, там більше 30 мільйонів боргів іде. І в зв'язку з постановою 217 розщеплення йде тільки за природний газ, при цьому за електроенергію і за транспортування газу не оплачується. Як результат, Ніжин залишився без гарячої води, але на додачу може зостатися ще й без холодної. За словами керівника Ніжинтепломереж Валерія Зіміна, на 7 котельнях, що обслуговує його підприємство, стоять спеціальні підкачувальні насоси. Якщо їх роботу зупинити, подавати воду вище 5-го поверху стане проблематично. Під питаннями – коректна робота каналізаційної системи. Проблему із 7 ніжинськими підкачками пробували вирішити шляхом перемовин між керівництвом підприємства та області. Але станом на 5 вечора понеділка усі об'єкти так і залишалися відключеними. Не доводиться зітхати із полегшеннями решті області, бо вже сьогодні відомо, що з гарячою водою цього літа буде лише обласний центр, та й то лише частина. 30% буде без гарячої води. Це у нас ЗАЗ, Масани, вони будуть без гарячої води, і район інструментальний теж буде без гарячої води. Там, де закольцовка є, гарячу воду беремо з ТЕЦ. А всі ці райони будуть без гарячої води. Крім того, Ніжин, Прилуки також буде без гарячої води. А все через відсутність лімітів газу. Як стало відомо під час наради Леоніда Сахневича з комунальниками, очільник прилуцьких тепломереж та голова правління облтеплокомуненерго сьогодні намагалися ті ліміти отримати. Але вже надвечір Віктор Геращенко, керівник обласного теплового монополіста, повідомив, що лімітів постачальники так і не отримали. Населення таки залишиться без гарячої води. Тож нових боргів чекати ні звідки. Тепер в держадміністрації міскують, як розбиратися з уже накопиченими. Заборгованість тільки у нас по природному газу – це 22,7 мільйона, по електричній енергії – 6,3 мільйона, по тепловій енергії – 49 мільйонів. Разом 78 мільйонів. Не дивлячись на те, що ми в тому місяці заплатили 106 мільйонів, у мене поки немає таких радужних надій про те, що ми з вами розрахуємося. А відзавтра ще думатимуть, як виходити із ситуації з відсутністю лімітів.